культурне, про те, що українці любимо плакати. І тут такий сучасний приклад дуже дивного реакція. Я не пам'ятаю, пригадую, чи це було 6-7 річниця вбивства майданівців, Небесну Сотню. І приїхав батько Устима Голоднюка, Володимир Голоднюк. І ну, ми товаришували, я його думаю, що він може назвати його другом. І коли всі священники вже відправили молебень, він вітав всіх із святом. І для багатьох це було дуже дивно. Але я зрозумів, звідки він і чому він це зробив. Тому що реально Небесна Сотня, вони зупинили, вони змінили хід історії, але вони зупинили творення нової імперії. Ми були дуже-дуже близько втрачати українську сутність, я б сказав, суб'єктність тоді. І він, як батько, який втратив сина, вітав всіх зі святом. І дуже багато облич, вони не могли це сприймати. Вони на це реагували дуже дивно. Вони вважали, що це неправильно. Але я вважав, що він правильно зробив, щоб це реально є вчинок, який ми зробили, щоб українська держава, Українська Республіка залишилася. Так що дякую, що ви це піднімали, бо це дуже, як на мене, оці культурні моменти щодо довіри, як ми дивимося на наших героїв, як ми себе відносимо між собою. Це все дуже-дуже потрібно сказати вголос і перестати плакати, одним словом.